мене стикалася з перспективою Армагеддону з часів Кеннеді та кубинської ракетної кризи, сказав Джо Байден. Як пише CNN, Байден вважає, що російський диктатор не жартує, коли говорить про потенційне застосування тактичної ядерної зброї, біологічної чи хімічної зброї, тому що його армія, можна сказати, неефективна. Франція розглядає можливість відправки в Україну від 6 до 12 додаткових самохідних артилерійських гармат «Цезар». Президент Еммануель Макрон заявив, що продовжить підтримку України, повідомляє БФМТВ. «Ми працюємо над кількома запитами, з кількома державами-членами Євросоюзу, зокрема над новими «Цезар», – сказав Макрон. Під час візиту в Україну голова Комітету з оборони Бундестагу Марі Агнес Штрак-Цімерман знову закликала до постачання Україні західних бойових танків та бронетранспортерів, повідомляє Білд. Воля захищати свою країну непохитна, але Україна, як і раніше, потребує нашої підтримки, щоб пережити зиму, сказала Штрак-Цімерман.